як це повільно витравлюється з душі рабськість серця, колін. А що то не рабство? Незалежність, воля, сила волі, сила духу, можливість, пошук, блукання у пустелі, бо набуття вже певну залежність. Або виповзти з лазні, підпадаючи лопати сніг, читати молитов, розпростерши руки, хапати ротом сніжинки, наче манну небесну, музику слухати, аж поки друзі відшукають та повернуть назад і почнуть розтирати коньяком. А ти мовчиш і думаєш, які ж ви наївні, я не змерз, я побував у Бога за пазухою. Анатомічно. Рухи і почерк набирають округлість, м'якість, непоспіх, певність. Свідомість, життєвий досвід і розуміння можливостей ще здійснених, а також цинічність. Яка з руками цінніша? Це мов би пірнути у юність, коли світ здається безмежним, мостів спалених не рахуєш. Знаєш, хоч хтось вимагав вивіряти крок болем, чи може його відлунням мети, що розповілась у калюжах ілюзій та ясність громами і блиском з хмарки душі. Власне, наївність колись спонукала до поспіху і негативу. Пастка часу лише для тіла, тіло. Але і її вже попустило. І хоч спокій дався нелегко, приємний меч мати у піхвах серця. Радість нехай здається, святиться, а підсвідомість лотосом і жасмином. Дякую.